І росіяни влаштували тренувальний майданчик поблизу Запорізької атомної електростанції, де проводяться військові навчання із використанням безпілотників. Генеральний директор МАГАТЕ заявив про понад сотню пострілів військових РФ біля енергоблоку. Ця ситуація створює серйозні виклики для ядерної безпеки. Однак команда місії підтримки та допомоги МАГАТЕ у Запоріжжі цього тижня продовжила обговорення із керівництвом ЗАЕС ремонтних робіт, запланованих на 2024 рік. Окрім того, спеціалісти ЗАЕС розповіли МАГАТЕ, що в середині травня відбудуться аварійні навчання, пов'язані із системами охолодження на майданчику, і представники країни-агресорки допустять їх, аби спостерігати за цим процесом.